Слава Україні! Розпочалася 186-та доба героїчного протистояння української нації російському повномасштабному вторгненню. На Волинському, Поліському та Сіверському напрямках обстановка суттєвих змін не зазнала. З метою демонстрації присутності та сковування дій підрозділів сил оборони ворог обстріляв район Білопілля Сумської області. На Харківському напрямку противник здійснював обстріли із ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Харків, Перемога, Протопопівка, Гусарівка, Слатине, Іванівка, Петрівка, Руська Лозова, Соснівка та Великі Проходи. Завдав авіаударів біля Гусарівки та Первомайського. На Слов'янському напрямку зафіксовано обстріли із ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню в районах населених пунктів Довгеньке, Курулька, Адамівка, Долина, Брашківка, Дібрівне, Богородичне, Краснопілля та Костянтинівка. Ворог намагався вести штурмові дії у напрямку населених пунктів Довгеньке та Богородичне, але успіху не мав та вимушений відійти. На Краматорському напрямку противник продовжив артилерійські обстріли поблизу Слов'янська, Верхньокам'янського та Сіверська. На Бахмутському напрямку вогневого впливу із танків, ствольної артилерії та РСЗВ зазнали райони населених пунктів Бахмут, Бахмутське, Соледар, Шуми, Весела Долина, Яковлівка, Майорськ та Зайцеве. Ворожа авіація завдала удару біля Кодеми. Противник намагався вести наступ у напрямках Вершини, Кодеми, Семигір'я та Зайцево. Українські захисники зупинили та відкинули окупантів назад. На Авдіївському напрямку ворог обстрілював із танків ствольної та реактивної артилерії райони населених пунктів Невельське, Водяне, Орлівка, Новоолександрівка, Веселе, Нью-Йорк, Красногорівка, Мар'їнка та Первомайське. Завдав авіаційних ударів біля Валентинівки та Водяного. Вів наступ у напрямку Лозове-Первомайське. Отримав жорстку відсіч та вимушено відійшов. На Новопавлівському напрямку противник продовжував обстріли цивільної та військової інфраструктури із танків та артилерії біля Павлівки, Вугледара, Володимирівки, Богоявленки, Новоукраїнки та Новомихайлівки. На Запорізькому напрямку обстріли зафіксовано біля Дрожнянки, Чарівного, Оріхова, Малої Токмачки, Малих Щербаків, Ольгівського, Степового, Новосілки та Зеленого поля. На Південнобузькому напрямку окупанти продовжували уражати з наявних засобів артилерійського озброєння райони населених пунктів Миколаїв, Олександрівка, Степова долина, Прибузьке, Лупареве, Лимани, Посад Покровське, Новогригорівка, Широке, Первомайське, Партизанське, Квітневе, Киселівка, Кобзарці, Велике Артакове, Яковлівка, Андріївка, Потьомкіне, Ольгине, Трудолюбівка, Князівка, Добрянка та Тополине. Ворог задіяв авіацію для удару поблизу Андріївки. В акваторіях Чорного та Азовського морів обстановка суттєвих змін не зазнала. Зберігається загроза застосування противником крилатих ракет морського базування типу «Калібр» по об'єктах інфраструктури в глибині території України. Віримо у Збройні Сили України. Разом переможемо! Слава Україні!